Професійна мікрофонна стійка Безпеко MSF-01C – це стійка типу журавель, створена на базі MSF-01, характеризується високою надійністю і має привабливий зовнішній вигляд, обладнана надійною функцією системою фіксації пуш. Також є додаткова сейф-функція. Дана конструкція системи фіксації виготовлена з блискучого цинкового сплаву. Вона надійна, проста і зручна в користуванні. Центральний фіксований блок, підставка та всі неметалеві частини зроблені з нейлону, що забезпечує тривалість термін служби стійки. Висота мінімум 87, максимум 160 см. Довжина руки 64 см. Вага 2,4 кг. Загальний об'єм 0,8 кубічних метра. Колір чорний плюс хром, матеріал сталь плюс нейлон.